Вчора після 11 години в всіх окружних комісіях з райдержадміністрації було винесено 42 папки. На кожній папці була назва політичної сили. В кожній цій папці деяка була пустою, в деякій лише було 50 подань, тобто 50 чоловік, в деякій 20, для того, щоб зареєструвати в окружних виборчих комісіях, а після уже приймати участь у жеребкуванні. Тобто 42 партії назви несли з адміністрацій районних до ОВК. Крім протиправної реєстрації кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, каже Василь Деревляний, члени окружної виборчої комісії приймали документи після опівночі. Складені акти, ми зараз готуємо депутатське, я особисто, звернення в силові структури, в СБУ, міліцію, в прокуратуру для того, щоб вжити термінових заходів по притягненню до кримінальної відповідальності за порушення чинного законодавства по реєстрації подань до дільничних виборчих комісій.